Середа, 3 липня, на телеканалі ТТБ «Новини». У студії Лариса Романів. Добрий вечір. На початку коротко про головні події дня. У Теребовлянському районі відкрили центр обслуговування платників податків. На Тернопільщині поліпшуватимуть умови відпочинку у дитячих таборах. У Тернополі бракує залізничних квитків на південь та до столиці. А тепер докладніше. Усі протипожежні сили та засоби в Україні проведені до найвищого стану готовності. Про це заявив віце-прем'єр Олександр Вілкул під час наради міжвідомчого оперативного штабу з питань координації дій центральних та місцевих органів виконавчої влади, що відбулася на Чорнобильській АЕС. За його словами, ситуація з пожежами перебуває на постійному контролі уряду. Наразі здійснюється постійний моніторинг пожежної обстановки та оперативне реагування на загрози, зокрема у пожежонебезпечних природних екосистемах, лісах, торфосховищах, сільській місцевості та потенційно небезпечних об'єктах, таких як Чорнобильська зона відчуження. В Україні оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Синоптики не виключають, що сильна спека протримається до кінця серпня. Уряд мобілізує максимальні сили та засоби для оперативного реагування. Зокрема, Олександр Вілкул доручив підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з місцевими органами влади підсилити контроль за станом пожежної безпеки, розташованих поблизу лісових масивів, населених пунктів та об'єктів підвищеної небезпеки. Від ДСНС для протидії пожежам взагалі в державі задіяно понад 50 тисяч чоловік особового складу та більше 10 тисяч одиниць спецтехніки. У регіонах з найбільшою небезпекою виникнення лісових пожеж чергує пожежна авіація, постійно в повітрі знаходяться 7 вертольотів. Для оперативного реагування на небезпечну ситуацію напоготові майже 10 тисяч одиниць техніки Агентства лісних ресурсів. На особливому контролі уряду Чорнобильська зона відчуження. За словами Олександра Вілкула, тут цілодобово моніторять ситуацію. Патрулюють території гелікоптером, ведеться спостереження на 10 протипожежних вежах. Крім того, навколо Чорнобильської атомної електростанції прокладено 1500 кілометрів протипожежних мінералізованих смуг. Завдяки вжитим заходам у 2013 році, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, кількість невеликих лісових пожеж на території скоротилося майже на 30%. У минулому році було біля 18 займань, у цьому році біля 13. Це ми працюємо на опередження. Алгоритм наших дій заключається в максимальному роботі по предупрежденню чрезвичайних ситуацій. І починаючи, ще раз підчеркую, з початку цього року ми в зоні предполагаемой, я подчеркиваю, чрезвычайной ситуации сосредоточили максимальное количество личного состава, сил и средств, техники, необходимое для возможного привлечения на ликвидацию чрезвычайных ситуаций, что позволяло нам сокращать время на прибытие сил и средств и увеличивать качество реагирования на эти чрезвычайные ситуации. Так само завдяки запобіжним заходам, запевняє Олександр Вілкул, вдалося захистити людей та не допустити підтоплень на українській частині річки Дунай. Основний пік води, який йшов із Європи, вже пройден. На сьогоднішній момент, на 2-3 число, вже на 15-20% рівень води ніже, ніж є критичний. Значить, добре спрацювала і служба по чрезвичайним ситуаціям, і Держводагентство. Також Олександр Вілкул відвідав Чорнобильську атомну електростанцію, зокрема, оглянув хід будівництва майбутнього об'єкта укриття ЧАЕС. Сьогодні у Бучацькому районі провели День поля. Участь у заході взяв голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Свято пройшло на базі підприємства «Бучач Агрохлібпром», під час якого учасники оглянули сходи елітних сортів пшениці, нового ріпака з назвою «Бучацький» та молодий яблуневий сад.
У Теребовлянському районі відбулася важлива для підприємців краю подія – відкриття центру обслуговування платників податків. Таких установ в області працює уже 16. Для реалізації поставлених завдань в області у липні 2013 року буде завершено створення мережі районних центрів обслуговування платників податків. Місцеві підприємці не приховують свого задоволення змінами. Перші з них помітно уже з оновленого ремонтом приміщення. Дуже вражений. Тут дійсно європейський такий рівень, ще стандарти. Їжу по Європі, бачу, як там відбувається. І я добре, що тут у нас так само це відбувається, такі зміни. Хороші, в правильному змісті цього слова. Доброзичливі працівники. Я думаю, що це полегшує роботу підприємців. Мені як підприємцю особливо приємно через те, що приходиться. Тепер треба обминати всі кабінети, я можу прийти сюди, де добре облаштовані робочі місця, де облаштовані столи для інформаційні стенди. І я можу отримати всю інформацію, яку мені потрібно. От, і мені особливо, як громадянину України, мені приємно, що держава оцінює цей вклад, який я даю моїй державі. І для мене, саме для мене, для таких, як я, створюються такі умови. Лише протягом минулого року в області державні реєстратори додали в облік понад 3 тисячі фізичних осіб-підприємців та 562 малих підприємства. Щоб полегшити та спростити процедуру реєстрації, підвищити рівень надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків, один за одним в області відкривають такі центри. Відтепер отримати довідку чи подати звітність підприємцям буде набагато простіше. Віктор Федорович Янукович все робить для того, щоб в державі навести порядок. Скажу, що, мабуть, відкриття подібних центрів, а сьогодні ми в області завершуємо, вони сьогодні вже є в кожному районі, це дасть можливість більш оперативно, демократично вирішувати ті завдання, які сьогодні стоять перед кожним із вас. Перехід податкової інспекції від фіскального органу до сервісного обслуговування – один із важливих кроків податкової реформи. Встановлення нового партнерського рівня відносин Міністерства доходів і зборів із платниками податків. Рік тому, коли я приїхав і подивився, в якому стані і це приміщення знаходилось, і оце без даху, без вікон, тут взагалі щось таке було. Так, Володимир Любомирович, і ми поставили перед собою завдання. Ми повинні зробити такі умови, які були б гідні для того, щоб наш платник приходив і мав ті послуги того рівня європейського, які на сьогодні нам перед нами ставить завдання і президент. Відкриття таких центрів — підтвердження того, що закладаються нові відносини у спілкуванні між податковою та платниками податків, що це ще є один крок у створенні інвестиційно привабливого клімату в нашій державі. До слова, графік роботи центру у будні – з 8 ранку до 20 години. Програму поліпшення умов відпочинку у дитячих таборах планують прийняти в області. Про це зазначив голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, перебуваючи з робочою поїздкою у таборі «Зарипат», що у Струсові Теребовлянського району. Керівник краю планує побувати у всіх таборах відпочинку Тернопільщини, ознайомитись з їхньою матеріально-технічною базою та умовами перебування дітей. У минулому «Зарипат» належав комбайновому заводу. Тривалий час табір ніхто серйозно не ремонтував. Дірявий дах, старі вікна, пошкоджена підлога, стіни, які потребують оновлення. В такому стані прийняли табір його теперішні орендарі. Місцеві підприємці встигли зробити косметичний ремонт приміщень, а також системи водопостачання. У майбутньому вони планують викупити цей табір. Зміни тут розпочали з організації відпочинку дітей. Подумавши, як же ж можна з того синочка від того комп'ютера забрати і посадити, і привезти його до природи. І виникла така думка, щоб ту комп'ютерну модель гри, яку вони грають, перенести сюди. Боротьба чотирьох стихій, є аватар, там я дивився ті самі мультики разом з ними і знаю, що це таке є. А в нас якраз чотири корпуси є і поділено. Якраз можна їх розділити на людей вогню, води, повітря і землі. І ми так їх розподілили, і вони тепер борються, хто яка раса стане панівною, при тому, що
та боротьба є спортивна, але є ще і допоміжна раса, може об'єднатися племена, тобто якісь робити союзи, робити добрі справи. Місце розташування табору до півгодини їзди автомобілем з обласного центру, мальовнича природа роблять його улюбленим місцем відпочинку дітлахів. Нинішня зміна заповнена – 320 відпочиваючих. Мені тут весело, я познайомився з багатьма друзями своїми. Ходимо грати в футбол. Сьогодні виграли 8-2. І на басейн завтра або післязавтра підемо. Кімната гарна умова, але просто в кімнатах в одного мого сусіда по кімнаті, ну не по кімнаті, а по ліжку дуже спина боліла, бо в нього ліжко напружені, воно дуже прогинається. А так для нас чотирьох все добре. Ну тут кожен вечір цікаві конкурси, гарні люди, спілкування. Ну, годують гарно. Мені тут дуже подобається цей табір, в якому можна познайомитися з новими друзями. Тут дуже гарні вихователі в нас. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян пообіцяв ініціаторам відновлення колишньої слави Зорипаду підтримку і сприяння. Тут має бути бруківка, тим більше ми знаходимося в Теребовлянському районі, тут є багато кар'єрів, які видобувають камінь, ми можемо і камінь, натуральним плиточку постелити. І я, те, що я говорив, цілий ряд проблем, що стосується по приміщеннях, що перекриття, щодо заміни вікон, дверей, щодо ремонту самих приміщень, кімнат, туалетів внутрішніх, вбиральні і так далі, все це потрібно. Тут потрібно робити. Але ще раз, тут є така основа, тут є фундамент, тут є база, є де що прикласти і зробити. У перспективі Зорипад планують перетворити у стаціонарний табір відпочинку, який прийматиме дітей цілорічно. Вже у вересні-жовтні тут мають запрацювати кілька оновлених корпусів. Налагодять процес навчання, будуть створені нові робочі місця. До редакції «Вістей ТТБ» зателефонували жителі будинків по вулиці Тарнавського, 12 і 14 у Тернополі. Люди скаржаться на стан доріг біля їхніх помешкань. Адже пройти і проїхати там проблематично. За словами тернополян, вони уже 3 роки борються з несправедливістю та безвідповідальністю комунальних служб міста. Міжбудинкові проїзди на їхніх вулицях перебувають у жахливому стані. Ями, відсутність асфальту, вибоїни – усе це їхні атрибути. Не менш проблемним є і в'їзд до наступних будинків. Там всупереч дії правил благоустрою люди ставлять автівки під дерева та на траву і тротуар, який для цього не пристосований. Та й нікому нема діла до цього. Від 2010 року я стільки паперів борюся за ту дорогу, тут не перейти і не переїхати. От. Ну і були перші відповіді, що зробимо, все. Ще як був перший заступник Петро Дмитрович Ландяк, то ще щось можна було вибити. Зараз, навіть після того, дає відповіді Стемковський, що немався коштів, нема коштів. За що ми платимо? Вибачте, у нас пенсія не є. Така, що ми можемо жити на широку ногу. Квартирні плати платимо. Ще й теперішній час вони попридумували, що ми маємо, як викликати слесаря чи електрика, по їхніх цінах маємо піти перше заплатити в банк, а потім, значить, вони щось будуть робити. Та то люди затоплять. От так само, як подивіться ця дорога. Ми зібралися, щоб ви нам трошки допомогли. І люди прийшли з усіх будинків і то саме жаліються, що так в нас така дорога. Неможливо проїхати. Швидка навіть часом і то не хоче, бо каже, у вас там яма на ямі. Люди бідкаються, коли піде дощ, то калюжі просто в коліно, болото, моква, неможливо перейти. У підвалах застій води, жартують, можна рибу запускати. Крім того, страждають діти, адже гратися їм доводиться на сусідній вулиці, а найменших батьки взагалі не відпускають, бо далеко. Проживати тут зручно, от їздити на роліках, на велосипеді, на скейті неможливо просто. Дорога товча. Ми ходимо на двір в Лепкого 11, там зробили рівнішу дорогу. Але не всім дітям дозволяють туди йти. А чому не всім дозволяють? Ну, батьки ще, малі діти і не можуть. Туди далеко? Так. Я недавно впала коло мого дому, там є горка. Я як з'їжджаю, то ніде не можна покататись. Мені дуже важко добиратися до Лепкого.
Я не можу в своєму дворі їздити ні на роликах, ні на самокаті, бо дуже погана дорога, там багато ям, тільки на велосипеді можу. Я маю завжди їздити на Лепкого 11, щоб покататися нормально. А ти куди ходиш? А я ходжу теж на Лепку 11, але мені деколи мама не дозволяє. На цьому проблеми жителів цих вулиць не завершуються. У нас тут проблеми виникають за того, що немає зебри при переході церква і вулиця Тернавського 12, Тернавського 14. Люди, старенькі бабці, переходять дорогу, немає зебри. Бабця не піднімає голову на знак, вона не розуміє, що таке знак. Вона переходить прямо під таксі. Я бачила випадок, коли старенька бабця вночі під колеса не попала таксіста. Чи зможуть зарадити проблемам мешканців, із запитанням ми звернулись до міської ради. Наразі у зв'язку з сприятливою погодою всі сили комунальників кинуті на магістральні дороги Тернополя. Це є Зарудкою, Жилова, Крушельницькою, як ви можете переконатись, вже робляться дороги. І в подальшому будуть робитися міжбудинкові приїзди. Коли саме приблизно почав? Все залежить від погодних умов, в першу чергу, і від того, наскільки казначейство буде перечисляти кошти за виконані роботи. Тобто зараз поки що потрібно чекати цим людям? Зараз, звичайно, тому що всі сили кинуті, саме, як я вже казав, на магістральні приїзди, оскільки по тих приїздах приїжджає найбільша кількість тернополян. І ці вулиці, якщо не відремонтовані, вони створюють дуже великі трудності нашим жителям і гостям. Зебра поблизу світлофора на вулиці Тернавського буде малюватись найближчим часом, оскільки ця територія є центром концентрації ДТП. І буквально з понеділка вже на зебрі буде нанесена необхідна фарба, і люди зможуть безпечно у Тернополі бракує залізничних квитків на південь та до Києва. На популярні маршрути місця бронюють у перші години відкриття продажу. Додатковими потягами проблему не вирішуватимуть. «Укрзалізниця» такої можливості наразі немає. Як долають тисячі кілометрів тернополяни, з'ясовували наші кореспонденти. Найбільш популярний маршрут у тернополян – до столиці. Однак квитки на потяг потрібно бронювати або купувати за 45 діб. Пізніше місць може не бути. Моя тьотя брала квитки сьогодні до Києва, то вже немає. Вирішити це питання «Укрзалізниця» намагалася столичним експресом. Проте вартість квитка другого класу на цей потяг вдвічі вища від звичайного. Квиток першого класу значно дорожчий від місця в купе. Тому курсує експрес «Тернопіль-Київ» напівпорожній. Ще один спосіб добратися до Києва – приватні автобуси. Однак тернополяни кажуть, що це і дорого, і незручно. Відправляються ці автобуси не від автовокзалу. Чи легально – теж питання. Загружений напрямок в нас йде до Києва, до столиці. Як круглорічно це практично загружені йдуть поїзда 100%. І зараз, звичайно, південь, тому що їдуть діти відпочивати, зараз почалися літні перевезення. І в основному люди їдуть зараз відпочивати з дітьми і дорослі, їдуть відпочивати на південний напрямок. Це Сімферополь, Херсон, Одеса і Київ, де загружений майже 100%. Біля попередніх кас залізничного вокзалу людно упродовж робочого дня. На південь квитки розкуплені на місяць вперед, тому не всі охочі зможуть відпочити цього літа. Лише першого класу коли залишився. Я взагалі знаю, що за 45 днів, але в мене просто не вийшло, я беру зараз за 30. А чи є білети, дізнавалися? На удачу. Все залежить від напрямку. Куди їдеш? Якщо це якісь курортні міста, то це буде важче набагато, якщо такі звичайні, то це буде легше. Наприклад, я знаю, що в Тернопіль взяти важко, деколи через те, що там Львів, і багато людей їде в крайній західній області, і тому немає місця саме в Тернопіль. Ще один спосіб добратися на південь – з пересадкою у Хмельницькому. У сусідніх обласних центрах на квитки не такий ажіотаж, кажуть на залізничному вокзалі. На Сімферополь до 25 липня місця майже на всі дні розібрали. Так само, що стосується Херсона, так само до 25 липня місць вже практично немає. Ну, ми даємо, можемо, якщо Херсон трошки проблематичніше взяти білети,
то в Сімферополь ми продаємо, ще беремо місця із Хмельницька, пропонуємо пасажирам з пересадкою. Тому вони їдуть з Тернополя до Хмельницька, із Хмельницька до Сімферополя поїздом 132-м Хмельницьк-Сімферополь, цей поїзд так називається. Він приїжджає в 9:40 ранку до Сімферополя, і дуже багато пасажирів купують квитки, поїзд гарний, всередині чистий, і люди користуються цим поїздом. Хоч і запевняють, що паспортизація квитків унеможливлює перепродаж, проте це нововведення проблеми з проїзними документами не вирішило. На сьогодні у мене все. Гарного літнього вечора вам і зустрінемось на нашому телеканалі.